Ми таки зустріли нашу ранкову гостю. Це Мар'яна Лучич, практикуюча психологиня. І ми кажемо вам доброго ранку. І вам доброго ранку. І нам доброго ранку. Мабуть, продовжуючи цю тематику, яку ми перед цим говорили, чи є у вас улюблений письменник український, можливо, письменниця? Всеволод Настайко. О, Всеволод Настайко, так, файно. Як то кажуть на Буковині, файно, так? Пані Мар'яна, сьогодні говоримо про таку річ, як казкотерапія. Власне, розкажіть нам, що це таке? Казкотерапія – це напрямок в психології. Він наймолодший напрямок, який взагалі є, бо їх є дуже багато. І засновники його були в Санкт-Петербурзі, в Росії. Казкотерапія – досить такий інструмент, легкий в роботі, особливо з дітьми. І коли дуже важко налагодити контакт, бо саме основне, що в роботі психолога чи психотерапевта – налагодити контакт. А діти дуже важко довіряють незнайомим людям. От казка – це є один як інструмент налагодження контакту з дитиною. Також це може бути корекційна робота, там, наприклад, в плані виховання. Казка дуже гарно виховує. Також це може бути терапевтична робота з дорослими. Uh-huh. Так, особливо дорослі – це тільки терапевтична. Там. І дидактична – це для спеціалістів казка, да, яка навчає, як працювати з казкою. Так, ви зазначили, що вона проводиться, ця терапія, для декількох соціальних груп і вікових груп. Але розкажіть, яким чином відбувається ця терапія? От давайте поговоримо про такі деталі. Це досить цікаво. Методів є дуже багато. В казці народжується метафора. З метафори дуже легко працювати, дуже легко описати свій стан. Але тільки за допомогою казки можна навчитися метафорично розмовляти, да, або вести діалог метафори. Наприклад, я вчилася цьому так делікатно, і бачиш те, чого ти не можеш бачити в реальності, бачиш свою суб'єктивну реальність. Ми живемо в реальності суб'єктивній, да? Ми якось оцінюємо себе, думаємо, що ми чогось варті, бо взагалі занижена самооцінка є у нас, так? Недооцінюємо себе. А коли працюєш з казкою, ти виходиш з цієї суб'єктивної реальності і дивишся зі сторони себе, на себе об'єктивно. Герой казковий допомагає побачити себе зі сторони. І вже побачити, чого не вистачає, які риси характеру важливо розвивати, або навпаки, які важливо трошечки приглушити, да, і замінити іншими. А також в казці ми бачимо свою соціальну роль за допомогою казки. Ось мені цікаво, тобто для казкотерапії повинні бути якісь спеціальні казки. Тобто звичайні казки, до яких ми звикли, вони не підходять. Ні, так, є спеціальний алгоритм складання терапевтичних казок. Там досить до кожного з напрямку є свій алгоритм складання казок. Можемо з вами спробувати скласти. Так, я принесла скриньку чарівну. Бо ми бачимо, тут є чарівна коробочка, і там щось є. Це нас буде слугувати полем таким безпечним для вас в роботі. Ваше завдання – вибрати собі героя. Ага. Так, з іграшки. Так, можна іграшки, кіндер. Друзі, тут так багато іграшок. У нас повна коробка іграшок і повна коробка героїв. Ми зараз будемо обирати. Так. Я думаю, що на цьому можна було б ефір завершувати і починати гратися цими іграшками. Я обрав собі, це буде пірат. Це буде пірат. Я можу розмістити? Так, можете розмістити. Ну, тут, можливо, буде трошечки порушення, але я, так як ви працюєте в парі, то ми будемо розміщувати вашу пару на полі. Ой, а їх тут так багато. Ну, давайте, щоб довго не думати, мені перше, що попалося, це... Тато з суперсім'ї, супертато. Супертато, так? Так. Навіть не зрозумів, але ж тут... Угу. Подивіться уважно на свого героя казкового. Мені вже цікаво, як ви його розмістили. Угу. Тобто у всьому є якісь свої нюанси, В кожному русі вашому, в кожній вашій дії є певний сенс. Добре, що далі? Так. Наприклад, ви розмістили героя, пірата, який дивиться прямо, який впевнений в собі. А ви розмістили героя, який до вас повернутий спиною. Це говорить про те, що у вас, можливо, є якісь ще невідома для вас ця роль, і, можливо, або ви вчитеся бути в такій ролі, я ж не знаю, насправді. І вона для вас ще така невизначена, необізнана, да? І тому вона лякає, і ви повернули її до себе спиною. Цікаво. Що так, далі? Подивіться уважно, і що подобається вам у вашому герої, якого ви вибрали.
Найбільше, що так. подобається. Ну, наскільки я знаю цього героя, то він був вправним сім'янином і він мав суперсилу. Угу. Мені подобається. Так. Вам подобається те, що він був хорошим сім'янином із суперсилою? Так. А вам? Важко сказати, мені подобаються пірати, тому що, мабуть, у них було дуже хороше чувство почуття гумору, я так собі думаю, чомусь. Ну, і, власне, мені подобається його зовнішній вигляд. Йо-хо-хо і... Так. Добре. Які риси характеру цих героїв або які якості цих героїв нагадують вам людей в реальному житті? На кого вони схожі? Людей в реальному житті? Да. Навіть важко мені уявити, кого воно мені нагадує. Мабуть, мого дядька. Угу. А для вас? Чомусь я собі так думаю. У тебе дядько пірат? Ні, в нього просто хороше почуття гумору. Я думаю, що в піратів є якась своя там честь, якась гідність. Ну, все свій кодекс таки, так, є. Да, свій кодекс, угу. Так. І от якось свої правила життя. Не знаю, у мене чомусь це певна сукупність людей. Тобто я не можу виділити якусь одну людину, яка одразу мені асоціюється з цим героєм. І це, мабуть, мої друзі і десь навіть в переміжку з моїми батьками. Якось так. Яке місце в вашому житті займають ці люди? Ну, мабуть, після батька, то це людина, на яку мені хочеться рівнятися. Вона є для вас авторитетом. Так. Ну, а в моєму житті мої друзі – це моя підтримка, це натхнення. І завжди я прослухаюсь до їхньої думки в такому контексті. Який ресурс ви би могли взяти в цих героїв? Позичити, взяти того, чого не вистачає вам? Досвід. Досвід. Так. Ой, а мені важко відповісти, адже це супергерой. Мені б хотілося в нього позичити багато чого. Суперможливості, так? Суперможливості, так. Все встигати. І там певні речі, які мені не під силу, то, до прикладу, і можуть бути під силу. А для чого вам бути супергероєм, Ігор? Мені хочеться і оберігати свою сім'ю, хочу, щоб моя сім'я була в достатку і щоб завжди можна було допомагати своїм друзям, своїм батькам, близьким людям. А чи реально бути супергероєм? В казку з вами зараз працюємо. Ну, якщо в казці, то реально, якщо в реальному житті. Я думаю, що для когось ми можемо стати супергероєм в житті. Так, звичайно. Да, це цікаво. Просто приклад, звичайно, приклад соціальної ролі, особливо тато. Це є для дитини завжди як супергерой, якщо це хороші стосунки в сім'ї з дитиною. І це, звичайно, це можна сказати такий підсвідомий посил бути ним. Коли ви її вибрали, я так і подумала, що в житті ви завжди намагаєтеся бути ідеальним, дотримуватися правил своїх, якихось правил, не порушувати їх і завжди бігти всім на допомогу. А для вас, ну, це як захисник, захищаємо, ліземо завжди вперед, просять чи не просять нас, а ми саме йдемо захищати. І от такий бутівний трошечки характер. Ну, і точно значимі для нас люди в житті є зразком, ми перебираємо модель поведінки, сценарії їхнього життя, але важливо не забагато цього взяти. Важливо взяти тільки те, чого вам не вистачає і чого б ви насправді хотіли брати. Ну, є багато ще способів. Є ще книжки, можу вам порадити, вдома. Берете дитячі казки, і от, наприклад, що сьогодні відбудеться зі мною? Відкриваєте сторіночку навмання, рядочок, скажете навмання, і читаєте. Насправді, це такий посил очікувань, які можуть з вами відбутися. А це цікава насправді порада. От, не читати ніяких гороскопів, не очікувати, що з'являться в соціальних мережах. Дістав будь-яку книжку, яка у тебе є вдома, а їх є багато, ну, принаймні у мене це так точно. Відкриваємо будь-яку сторіночку, там навмання цифру, рядочок і маємо гарне послання на день. Ну, це гарна порада, принаймні я буду її використовувати. Дітям дуже корисно саме з казок використовувати таку методику, і це дає якийсь такий настрій на день. Ось мені цікаво в цьому випадку, пані Мар'яна, чи немає, можливо, якоїсь остороги про те, що от коли читаю гороскоп, то якось автоматично підлаштовуюсь під те, що там написано. Це ще залежить від складу характеру. Якщо ви схильні до навіювань, да, і берете собі це досить близько до уваги, то це може вплинути на ваше життя. Але якщо ви це читаєте, ну, просто так і не берете до уваги, то це ніяк не вплине. Насправді ми керуємо життям, а не життя нами. Супер. А наскільки казкотерапія є таким серйозним інструментом? Наскільки воно є впливовим інструментом?
впливовим, особливо впливовим в плані виховної роботи з дітьми. Дуже часто звертаються батьки, що от агресивна дитина, наприклад, не можуть справитися. І тоді ми підшуковуємо такого героя з іграшок і складаємо за алгоритмом казку для дитини, де герой точно вже вміє долати свою агресію, вміє з нею справлятися. З допомогою інших іграшок ми ще шукаємо тих, хто могли б допомогти справитися з цією агресією. І чим можна агресію замінити, якими іншими емоціями чи діями. Якщо це просто говорити з дитиною, ну діти не зрозуміють, діти взагалі в формі гри люблять працювати. То да, коли ми робимо це з вигляду казки, то це зовсім по-іншому. І є метафоричні карти, казкові метафоричні карти, які ми використовуємо в роботі, теж досить дієво. Тобто, щоб я зрозумів, це дитина сама обирає ось таку сама іграшку? Тобто, так як ми так, обрали як свою іграшку, ви можете відслідкувати, що в дитині приховано на цей момент, так звичайно. Те, що дитина не може озвучити під час консультації, а на підсвідомому рівні іграшка допомагає. Іграшка є отим посередником, чи казка є тим посередником, яка допомагає в комунікації між психологом і дитиною. Що далі робити, ви робите як фахівець цієї інформації, яку отримуєте від дитини? Використовую в роботі, в терапії. Да, на користь дитини, звичайно, або на користь клієнта. Також досить з дорослими, досить казка ефективно працює. Так, ну мені принаймні сподобався цей метод. Так, дуже розслабляє насправді. Тобто ми не можемо використати якісь наявні казки, їх потрібно складати за певним алгоритмом. Так, що але це за алгоритм? Взяти героя з казки і складати за алгоритмом. Точно ми описуємо якості характеру, те, що ви алгоритм, я сьогодні з вами частину алгоритму зробила, але в кінці ми завжди виходимо на позитивне рішення в казці. Бо насправді, коли ти бачиш позитивно закінчення своєї казки, то точно в тебе в житті буде позитивне бачення свого майбутнього. І коли ми налаштовуємося на позитив, є більше енергії, більше ресурсу, більше бажання працювати, вчитися, слухати батьків. І насправді це досить ефективно. Хоча є і в цьому певні труднощі, бо люди, в яких, наприклад, дорослі посттравматичним, наприклад, період, особливо воєнні, коли з ними працюєш з методом, є багато опору. Вони не розуміють, опираються, вони вважають, що це просто якась іграшка. Але потім поступово, коли ви будуємо довіру, вони відкриваються і знаходять рішення. Казка допомагає знайти рішення у важкій ситуації. В яких випадках ви точно знаєте, що ось тут потрібна саме казка-терапія? Пробуємо. Тут не можна бути так, що прийшла дитина, і ти точно знаєш, що це буде сьогодні казкотерапія. Ми пробуємо різні методи. Один із казкотерапії, один із методом. Так, наскільки я розумію, що в цей момент ми вам кажемо зараз величезне дякую. Прошу. Насправді, ось ця річ, вона в деякій мірі привідкрила очі на самого себе. Так, прийняття самого себе. І ви дали декілька цінних порад. Насправді, яку я буду використовувати у своєму житті. За те, що ви прийшли і налаштували нас на свій позитив. Так, і розпочали це ранок разом з нами. Це дуже приємно. Дякую.